Допитливим діткам, їх мамам і таткам у нас є цікавого дуже багато. Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці. Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас. Привіт, наші маленькі та великі глядачі. З вами «Веселі уроки» і я їх ведуча Наталка. Скоро буде День Святого Валентина. День романтики, цукерок та сердечок. Сьогодні я вам хочу показати, як зробити ось таке гарне сердечко людяник та такі невеличкі сердечка валентинки. Почнемо з сердечок. Для них вам потрібна смужка паперу, така більш-менш широка. Їхній розмір залежить від того, якої ширини буде смужка. Буде вона маленька чи буде вона широка. Гаразд. Зігнаємо нашу смужку трикутничком. Тепер загинаємо цей трикутничок ще раз. І ще раз. І ще раз. Загинаємо його навколо нашого трикутничка. По лінії згину ми його обрізаємо. І ховаємо у кишеньку. Тут така кишенька. І ми ховаємо цей кутик, який у нас залишився, в цю кишеньку. Повністю. Робимо такий собі замотаний трикутничок. Тепер ми цей трикутничок починаємо зминати. Згинаємо зверху. Робимо ось такий згин. З боків переплюснули пальчиками, щоб наше сердечко було такої більш округлої форми. І зайві кутики ми просто обрізаємо ножицями. Такі сердечка можна підвісити або скласти в вазу і зробити такий собі романтичний декор. Тепер щодо сердечка. Для нього вам потрібен лист паперу квадратний. Складаємо його навпіл. Потім ще раз навпіл, але вже оцей прямокутничок. Тепер складаємо навпіл ось так. Гарненько фіксуємо згини. Перевертаємо. І до лінії згину, яку ми щойно створили, загортаємо наверх. Ось так. Перевертаємо і загинаємо вниз. Тепер цей ромб, який у нас вийшов, складаємо навпіл. Гарненько перевіряйте всі згини, щоб вони були правильні. Тепер склали його і піднімаємо кути. Ось, дивіться, прямокутнички наші невеличкі кольорові. Ми піднімаємо їх. Підняли з одного боку і з другого. Піднімаємо таким чином, щоб трикутничок, який у нас утворюється, у нього є невеличка лінія згину посередині, щоб вона продовжувалась цій лінії. Так акуратненько і кладемо.
Так. Тепер загинаємо наші трикутнички вниз. З одного боку і з другого. Ці трикутнички, які на зайві, з одного боку і з другого, вгинаємо їх всередину. Ось, власне, наше сердечко і вийшло. Але перед тим, як надіти цукерочку, вона буде спадати. Я вам пропоную взяти двосторонній скотч і невеличкий клаптик його приклеїти на цукерку. Таким чином вже фіксуємо на сердечку нашому цукерочку. Ось наш льодяник. Сердечко готове. Детальну інформацію шукайте на нашому сайті рівне1.tv. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей! Добитливим діткам, їх мамам і таткам у нас є цікавого дуже багато. Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці. Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас!